Вітаю всіх, хто нас дивиться. На обласному телебаченні Галичина працює політична студія. І я її ведучий Ярослав Гнесь. Пожвавилося українське політичне життя. Після літніх канікул народні депутати приступили до виконання своїх обов'язків. Бо треба приймати серйозні закони. Ми на порозі президентських та парламентських виборів. Закону немає, ЦВК ще не затверджено. Ну, принаймні, можу сказати, що вчора президент України підписав ухвалу про збільшення кількості членства у цій комісії. Офіційно набрало чинності розірвання угоди про дружбу та співробітництво з Російською Федерацією. Про це заявив президент у щорічному зверненні до Верховної Ради. Чекають на найвище українське депутатство зміни до Конституції. Але вони також не для всіх однозначні. Суперечливість полягає у виборності української політики і вибору Євросоюз і НАТО. Але поки що нас там не чекають і навіть говорять про особливість статус Донбасу. Поки будемо міркувати і думати, на окупованій території у жовтні планують вибори. Про це та інше у розмові з кандидатом політичних наук Ігорем Досіком. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Ігоре, ну давайте звернемося до цього питання, про яке я говорив. Вже майже 3 тижні працює Верховна Рада, але щось я не бачу дуже активної їхньої роботи і ефективності. Ну, це, напевно, має звітувати Верховна Рада про свою ефективність, але йдуть якісь перемовини, йдуть узгодження інтересів, але є такі визначальні рішення, закони, які неминуче треба прийняти, і це, напевно, перше завдання Верховної Ради. Ну, але не приймаються. Ну, приймуть, немає політичної волі, немає узгодження. Кожен хоче виторгувати якісь фракції чи окремі депутати, якісь свої переваги, преференції. Тому ідея така підготовка до ухвалення рішень, тому що рішення важливі і стратегічні. Ну, у жовтні плануються наші вибори до об'єднаних територіальних громад, так? А закону нема? Ні, ну вони не можуть вже відбутися в жовтні, тому що згідно закону вибори призначаються за 70 днів. Стара, ну, існуюча Центральна виборча комісія призупинила вибори, і там є дискусія, ми говорили про це, дискусія щодо цього рішення. І зараз експертне середовище говорить про те, що якщо до 12 жовтня буде призначена дата виборів, то вони відбудуться в передостанню неділю грудня, і тоді, по суті, процес цей не призупиниться. Хоча всі заявили про те, що треба розблокувати процес голосування і створення нових ОТГ, там більше 100 повинно бути, але без створення, сформування нового складу Центральної виборчої комісії, звичайно, нічого не відбудеться. Про збільшення членів ЦВК – це наші з вами кишенькові витрати. І великі витрати. Чи необхідність була в цьому? Ну, важко сказати необхідність. Тут необхідність стоїть політична доцільність. Політична доцільність, щоб задовільнити інтереси всіх фракцій депутатських і щоб реалізувати інтереси там президентської гілки влади щодо цього персонального складу. Ну, надіємося. Головне, в принципі, ухвалити, прийняти персональний склад Центральної виборчої комісії, щоб зрушити цей процес. Хоча ніхто не аргументував це збільшення і наскільки воно підвищить ефективність роботи Центральної виборчої комісії. Бачите, в нас практика політичного життя завжди зумовлена тим, що кожен хоче когось делегувати, щоб відстоював його інтереси, щоб носив якісь зобов'язання перед ним. А, напевно, повинна бути така модель, що всі діють в межах закону. І незалежно від того, хто делегує і хто працює на тій чи іншій посаді, він повинен слідувати нормі закону, дотримуватись його реалізовувати ті повноваження, які він отримав. Що скажете про звернення
президента до Верховної Ради. Мене дивує одне таке питання. А що до Верховної Ради? А що не до народу? Зрештою, депутати Верховної Ради приймали ці всі закони, про які говорив президент України. Ну, бачите, це може якась комунікація з народом, з громадськістю. Це вже йде активно виборча кампанія, це налагоджуються якісь ті моделі співпраці, підносяться або артикулюються, озвучуються ті якісь речі, які користуються підтримкою серед громадян. Тому що ми знаємо, що, напевно, найнижчий рівень довіри все-таки має Верховна Рада серед всіх інститутів державної влади. Ви знаєте, мене також цікавить ще одне таке запитання щодо змін до Конституції. Чи обов'язково вносити постулати, в якому напрямку ми крокуємо, особливо до Євросоюзу і НАТО? Адже і так йдуть перемовини, і ми мали можливість ще раніше вступити в НАТО, без внесення до змін. Ні, ну, то, що ми мали можливість, це гіпотетично, тому що ми не відповідаємо далеко тим вимогам НАТО. Просто міг бути більш такий інституціалізований процес, якщо б нам надали, що в 2007 році ПДЧ, так званий план досягнення членства в НАТО, то, звичайно, ці процеси йшли б більш активно, більш динамічно. Ну, це не обов'язковою нормою закріплення курсу. Але воно не шкодить. Але воно ніби визначає якісь перспективи, воно може наступність влади буде спонукати до того. Тому що ми пам'ятаємо, до 2010 року була тверда позиція євроатлантичної інтеграції, були якісь спроби отримати оцей план на досягнення членства. У 2010 році проголосили статус нейтральної держави, після цього йдуть процеси інтеграції в з колишньому пострадянському просторі і вступ в іншу, це ОДКБ називається, Організація держав колективної безпеки, так, з домінуванням Росії. Тобто ті такі якісь різновекторні ходи, вони постійно продовжувалися. І може, якщо буде закріплено це в конституційному варіанті, то це все-таки забезпечить стабільність курсу, наступність влади, якусь відповідальність. Хоча ми знаємо, що в нашій українській практиці дуже часто відбувається зміна самої конституції і зміна тих векторів розвитку. Знову ми повертаємося з того, що почали. Нам, напевно, завдання наше полягає не в тому, щоб приймати закони тільки, а в нас є дуже багато хороших, а щоб їх виконувати. І щоб всі, починаючи від найвищого рівня до окремого громадянина, розуміли, що закон це гарантує нормальне існування його в системі держави, захищає його інтереси. І коли буде оце дотримання законів і правосвідомість, правова культура, тоді можна говорити про те, що ці закони будуть діяти і будуть покращуватись взагалі існування і окремого громадянина, і держави в цілому. Мене особисто цікавить таке питання. Ми занесемо оці постулати в Конституцію України. А якщо завтра ми станемо членами НАТО і Євросоюзу, то що, треба міняти Конституцію? Ну, не обов'язково, але процес це дуже тривалий. Ну, так, це але. Це не на один рік, це десятки років. Тому що дуже багато треба зробити. І розумієте, напевно, основне не в тому визначити якусь мету, а щоб її досягнути і рухатись до цієї мети. Завдання України полягає рухатись. Рухатись в цьому векторі – це означає будувати демократичну систему, демократичні відносини, забезпечити пріоритет права, забезпечити незалежну судову владу, забезпечити захист прав і свобод громадян, забезпечити нормальну ринкову економіку з обмеженням монополізму і так далі. Тобто ті всі речі, які прописані в умовах вступу і в НАТО, і до Європейського Союзу. Основне реформування і рух в цьому напрямку, в напрямку Європи і цивілізаційного розвитку зовсім інше. Що ви скажете про розірвання договору про дружбу з Росією? Дехто вважає, що дуже пізно це зроблено, бо десь половину імпорту і експорту ми зараз здійснимо через Росію. В даному випадку ми позбудемося цього. Що далі?
Ну, трошечки не зовсім правильно, це не розірвання, це не продовження. Не продовження. Чому? Тому що договір про дружбу, партнерство і співробітництво, він підписаний в 97-му році, в 2008 році його пролонгували автоматично на 10 років. І просто подальша модель його існування, це також треба було прийняти рішення про його пролонгацію. Тобто це не означає, що розірвали його, просто його не продовжили. І це інша модель, хоча ніби на нашу думку це нічого не міняє, а в системі права і міжнародного права це дуже важливе значення має. Тому що якщо ми розірвали, це можна трактувати, що ми в стані війни, ми готуємося до певного конфлікту. Хоча ми є в стані війни нібито. Ми є в стані війни, але вона не формалізована. Так? Але цей договір, він просто не продовжила Україна, і це не означає, що ми розірвали. Просто він діяв, цей договір, він, до речі, діє до 19-го року, до квітня. І просто ті всі проблеми, які виникли під час існування цього договору, вони все одно є об'єктом розгляду, об'єктом дискусій певних. Ну і тут говорять вчені, експерти про те, що проблема, яка головна, існує. Що Росія хоче всіляко вивести систему відносин із якогось міжнародних правових норм і міжнародного регулювання. Ніде там не записано про те, що в випадку певних виникнення суперечностей вирішує Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй. От проводять такий приклад, що Сполучені Штати з 1955 року мають такий договір з Іраном. І при тому, що є дуже жорсткий процес конфронтації, є обмеження, санкції, цей договір не розривається. Чому? Тому що там в статті записано, що всі спори, всі якісь конфлікти вирішуються Міжнародним судом ООН. Росія, вона зберігає ту модель, вона не хоче відкритих процесів таких на основі міжнародного права встановлених правових норм. Вона завжди зберігає модель, щоб були якісь домовленості, перемовини, узгодження. Тобто оці механізми, які не відповідають сучасному рівню розвитку міжнародних відносин. Існують норми права міжнародного, їх треба реалізовувати, а не діяти в умовах якихось підкилимових інтриг там, чи якихось особистих відносин, особистих зумов'язань і так далі. Тому, напевно, це розірвання, воно є не розірвання, не продовження. Або відмова у пролонгації. Цього добре, це є логічним розвитком але тої ситуації, від цього яка не постраждає українська економіка. Ну, а як може українська економіка ще більше постраждати? Вона вже... Але вона чекала 40%. Ні, була імпорту, експорту, це інше питання. Там по різних оцінках... Зараз може бути, значить, вугілля, яке ми завозимо з Росії, з Роттердаму, значно дорожче. Ну, з Росії ми завозимо вугілля, яке в Росію завозять з окупованих територій. Тобто не треба тут розуміти, що є якісь пільги тут України. Це є економічно вигідні дії, як з боку українських підприємств, так з боку російських. І вони ніяким чином не залежать від якихось інших політичних. Це є, бачите, все-таки... Закономірні економічні закони. Економіка має якісь свої певні особливості, і навіть у стані там війни, конфронтації це продовжується. Хоча все одно тенденція є до зростання експорту і торгівельних відносин з Європейським Союзом, з країнами Північної Америки, і це незворотні, це серйозно змінилось вектор переорієнтації. Але він все одно буде зберігати. Якщо більше 2 мільйонів наших громадян працюють в Росії, це також ніяким чином не буде впливати, тому що є усталені зв'язки, і Росія потребує, це не є якісь пільги чи допомога, це взаємовигідні відносини для окремих там підприємств чи окремих осіб. Знаєте, дуже небезпечним стає ситуація в Азовському морі, і я не знаю, як поступати, але відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони. Збільшили присутність наших українських військ, але це дуже мало, і воно може негативно вплинути на Україну. І буде впливати, тому що дуже складна ситуація в Азовському морі. Це також наслідок тих подій щодо політики Росії. Росія не врегульовувала це, вона в
закріпили це норми про те, що це внутрішнє море, а зараз є міждержавні відносини, це взагалі суперечить. Росія не хоче узгоджувати і вирішувати ці конфлікти через міжнародні інституції, через морський трибунал. Тобто тут дуже складна процедура і дуже складний шлях цього врегулювання, і неминуче, напевно, там буде ще одна така центр такої напруженості, центр, який Росія буде використовувати для дестабілізації ситуації в Україні. Не подобається мені особисто думка окремих політиків і політиків зарубіжних окремих країн про особливий статус Донбасу. Що воно таке? Донбас був особливим і до того. Що воно таке особливий статус? Ну, бачите, тут йде пошук далі шляхів вирішення конфлікту. І ясно, що вирішення конфлікту можливе тільки шляхом перемовин, шляхом компромісів. Ніхто не бачить військових шляхів цього вирішення. І а воно не буде вирішено військово. Остання розмова Путіна і Ангели Меркель, також він говорить про в цій розмові про вирішення конфлікту, про вже навіть не звучить ідея мінських домовленостей, вже нормандський формат, вже знову починається, артикулюється думка про проведення виборів. До речі, 11 листопада призначені вибори на окупованій території. От, власне, про це. Який особливий статус, коли будуть вибори? Ми не встигнемо. Особливий статус до того часу, поки не будуть сформовані, мається на увазі, в ідеї місцеві органи самоврядування шляхом виборів. Але тут вибори, називаються вибори без вибору. О. Тому що вибори тоді тільки можуть відбутися, і це записано в домовленість, коли буде забезпечена безпека виборчого процесу, в першу чергу. А потім ті всі умови, які визначають демократичну суть виборів. А їх дуже багато, починаючи від свободи вибору, таємності вибору, загального участі. Якщо у нас величезна кількість, більше 2 мільйонів емігрувало з цих територій, то як буде забезпечено їхнє право на волевиявлення? Як буде забезпечений вільний доступ політичних сил на вибори, міжнародне спостереження і так далі? І, звичайно, перша умова була завжди – це виведення іноземних військових формувань і забезпечення безпечності границі. Тоді це є підставою для виборів, хоча це також ще дуже складний і тривалий процес. І навіть от подивився я статистику, тільки починаючи з травня загинуло більше 12 цивільних людей на цій території, і біля 100 чоловік вони поранені були різними вибуховими речовинами і так далі. Тобто на такому етапі такі величезні втрати. Якщо говорити статистику, то більше 3 тисяч цивільних осіб за цей час загинуло. Ну, про що можна говорити? Які вибори, які взагалі процеси мирні, демократичні, коли все знаходиться в такому загрозливому стані? Гинуть не ті люди, які на передовій, які там зброєю військові, а гинуть пенсіонери, діти, перестарілі. Тобто, по суті, ця ситуація, вона унеможливлює будь-які ті демократичні процеси, бо вони потребують і миру, і злагоди, і гарантії прав громадян і свободи. Чи може забезпечити демократію на окупованих територіях голові Шилова? Ну, тут складно дуже це говорити, тому що є ніби модель така, але вже є пораховано, скільки треба там представників миротворчих сил, там біля 200 тисяч, бо дуже тривалий кордон. Ну, бачите, тут потрібна перша і основна ціль, щоб була реалізована, це забезпечення цілісності і гарантія захисту кордону. Якщо будуть виведені окупаційні війська, якщо буде закритий кордон, тоді можна говорити про якісь елементи демократичних процесів. Хоча, напевно, якщо по великому рахунку, то, напевно, ще не швидко можуть бути проводитись там вибори через багато політичних, соціальних, культурних і інших особливостей. Чи мають право і чи будуть правомірні, будемо так, обов'язки переселенців у наших, тепер українських, виборів? Вони йдуть процеси. Спочатку були
ну, переміщених осіб, так воно ніби звучить. Переміщені особи не визнавали всіх прав, тепер є якісь певні рішення Центральної виборчої комісії, які це оптимізує. Але, напевно, вони повинні реалізовувати своє право як громадяни. Яким це чином? Ж обмеження громадянських прав повинно бути. Ну, яким чином? Без прописки? Без нічого. Ну, модель повинна бути вибрана, певно, з реєстрацією, там, з зверненням відповідній виборчій комісії. Ну, якщо по відношенню до виборів президента, загальнодержавних, воно більш можна це оптимізувати, то, наприклад, вибори місцеві потребують вирішення цього питання. Яким чином це вирішувати? Ну, треба. Є ж в нас відповідні органи реєстрації виборців, повинні проводити ці процеси і врегульовуватись. Тому що, якщо ті люди, які переміщені, вони все-таки громадяни України, якщо вони не мають права голосувати, це обмеження їхніх прав і свобод, і це є обмеження демократії на загал. Ще би хотів зачепити, порушити, перепрошую, питання про подвійне громадянство. На це наполягає Угорщина. Ну, а що робити з Росією тоді? Ну, немає норми у нас про подвійне громадянство. У нас визнається, що громадянство може бути тільки одне. Так. Але, з другої сторони, немає закону, який передбачає певні санкції за це подвійне громадянство. Ну, і тут виникає така складна дилема. Значить, є закон про кримінальну відповідальність? Немає, немає, не передбачено. Є відповідальність посадових осіб, які набувають це громадянство, але воно тут досить м'яко прописано і немає прецедентів таких, які би були. В нас говорять про те, що маса депутатів має потрійне кілька, і ніяких дій не відбувається. Якщо є така політична воля, то необхідно, напевно, починати із верхівки влади, а потім вже говорити про... Маєте на увазі той випадок Берегова, коли консул роздавав паспорти і там закликав не говорити. Це, звичайно, порушення національного суверенітету. Тому що модель тих же роздачі паспортів, знаємо, діяла в Криму дуже успішно. І склала підґрунтя для анексії Криму. Зараз Угорщина дуже це активно проводить. Є такі дії з боку Румунії. Тобто, по суті, це є загроза суверенітету. Але інший треба момент розглядати, що не всі і не багато людей, вони свідомо йдуть і свідомо там проголошують, що вони будуть служити там, наприклад, Великій Угорщині. А є економічні передумови. Економічні передумови заставляють їх, тому що це спрощує перетин кордону, це дає можливість возити там автомобілі, товари і так далі. Тобто тут також є певна економічна складова. І подолання цього процесу, воно дуже складне. І ми завжди говоримо про те, що шлях до інтеграції тих територій, які вже зараз окуповані в тій чи іншій мірі, чи утримання ефективності всіх територій України, лежить через реформи, через демократизацію, через підвищення рівня життя, через створення таких основ, щоб люди не хотіли покидати країну і не хотіли здобувати інше громадянство. Ми ж знаємо з вами, що чому такий високий рівень підтримки був на сході України і в Криму, наприклад, Росії. Чому кричали «Путін, прийди»? Тому що там заробітна плата в кілька разів вища. Тому що там вищий рівень життя на загал. Оці економічні чинники були одні з визначальних. Тому що важко вони розбиралися в тому, що таке «русський мір», яка ідеологія. Але коли говорили, що там поліцейський отримує в три рази більше, так, що там викладач отримує $1000, то зразу всі приміряли себе до цього. Тут, бачите, ми знову повертаємося до ідеї політики і економіки. Є дуже багато речей, які мають економічні основи. Ну, вони взаємопов'язані, ці поняття. І ті економічні основи, вони спонукають до тих чи інших дій. І це дуже складне питання. І ми, навіть якщо ми введемо дійсно кримінальну відповідальність за це подвійне громадянство, то, напевно, треба вирішувати це комплексно, і це не дасть можливість повністю проблему там ліквідувати чи локалізувати. Про нинішню політичну ситуацію в нас в Україні ми вели мову з кандидатом політичних наук Ігорем Досиком. Дякую вам. Дякую. І дякую вам за те, що були разом з нами. До побачення.